Зараз багато говорять про втрати ворога на фронті. Зараз що можна сказати? Я так розумію, що тих вагнерівців вже Пригожин відвів подалі. Там тепер ці найманці від Шойгу по сіпаки, ці Шторм Z так звані, беруть участь в цьому всьому. Як там взагалі ситуація відбувається? Оці штурмові групи, тобто вони продовжують зараз використовуватися? В них там як була та солянка, так та солянка і є. Хто там, що там, тяжко зрозуміти. Там є і представники, так би мовити, їхнього ДШВ. Хоча хотів би наголосити на тому, що кацапи дійсно понесли величезних втрат і продовжують їх нести ці величезні втрати. Вони по-старому ж не забирають своїх не 200-х, не 300-х. І допоповнюють ці, так би мовити, і ДШВ, і інші якісь свої терористичні ці угрупування. Допоповнюють цим свіжомобілізованим їхнім м'ясом. Прихована ж мобілізація на Кацапі, вона не припинилася, вона ж триває. І те, що там якогось Ваньку десь з глибинки його видернули, десь піймали п'ючим водку під магазином і, відповідно, кинули десь на крокувати 5 днів, повчили там в тій же глибинці, а потім кинули в цю ясорубку сюди. Відповідно, якісь навички в нього немає. Розуміння, куди він потрапив, в нього немає. І середнє, скільки вони проживають в цій м'ясорубці, це порядка десь 5 днів. Плюс-мінус. Можливо, хтось 3, хтось 7, кому як більше пощастить. І відправляється на той мучительний концерт до Кобзона. Те, що там Пригожина, цього бункерного діда, повара цього бункерного, де він там дів своїх цих зеків-найманців. В більшості своїй, більша, переважна їх більшість, вони мучаються на концерті в Кобзона. От яка їхня доля. А то, що він там ходить зараз, щось продовжує гавкати і розповідати, це виключно говорить про те, що в Кацапі продовжуються ще й внутрішні свої величезні проблеми з тим, що вони створили того не до якогось, я не знаю, помководця. І, власне, тепер самі не знають, що з тим робити. Але то, власне, чим більше в них проблем, тим більше нам це на руку. В нас є мета, в нас є ціль вибити цю всю погань. В нас є наказ, який ми виконуємо, і знищуємо окупантів пачками. Ось те, чим займаємось ми. А те, що там проблематика, яка в них, хай ці щури, щоб там один на одного самі себе переїли, і нам би було менше роботи.